В останні роки серед українців набуває популярності тренд на сортування сміття. У Києві навіть з'явилась станція, куди його можна віднести. Та можна здати буквально все. Чи зручно сортувати та зберігати сміття в квартирах, дізнавалася Ася Хазова. 23-річна Валерія – перекладачка субтитрів для Нетфліксу. Полюбляє фотографувати та подорожувати. Проте цю дівчину виділяє її екосвідомість, адже протягом довгого часу разом із друзями вона займається сортуванням сміття. Ну, ми сортуємо десь вже півтора року. І, в принципі, сам процес не є складний, ти до нього швидко звикаєш. Просто треба помити весь пластик, висушити його, тому що вони не приймають брудний. Збираємо все в ящики і потім разом, зазвичай разом, інколи хтось по одному ходимо і виносимо. Є три кити свідомого споживання – зменшення споживання, повторне використання речей та перероблення. Останній варіант підтримує Валерія, адже сортує задля того, аби сміття потім потрапило на переробку. Тут ми сортуємо папір, тут вся макулатура, в принципі все, що паперове, крім чеків, чеки до пластику відносяться. Тут весь метал, в основному у нас бляшанки з-під корму котячого і з-під пепсі. Тут пластик, абсолютно весь не розсортований на різний пластик, весь просто в одній купі. І тут скло. Станція сортування сміття, що створила громадська організація «Україна без сміття», знаходиться на Деміївській з 2018 року. Вона працює 6 днів на тиждень, вихідний – у понеділок. Тут можна здавати від макулатури до газових балончиків та секс-іграшок. Також працівники станції можуть забирати сміття з дому, проте ця послуга платна. Доведеться платити і за те сміття, яке будуть спалювати. Крім того, на території станції є ще й екокрамниця. От пляшку я відділяю від неї етикетку, того, що вона йде з маркуванням іншим, ніж пляшка. Пляшка – це PET, а пластик – це PP5, він буде в інший контейнер іти. Я розсортовую зараз все сміття, те, що я знаю по маркуванню, те, що є в контейнерах. Коли людина не розуміє, у який контейнер кинути той чи інший вид пластику, на допомогу приходять волонтери. Так, це сюди. Ось це, я не знаю, можете мені сказати, куди його? Ні, насправді це йде на спалювання. 18-річна Катерина – волонтерка. Навчається на психолога, сортує сміття уже протягом року. Коли я сортувала вдома, то типу, в мене не було якогось такого відчуття причетності. Я думала, ну так, це там добре, це круто, окей, я сортую. А коли ти тут вже працюєш, то це дуже круто, тому що ти бачиш, які люди, блін, щасливі, бігають по всьому залу, там щось до тебе запитання ставлять, кажуть спасибо, дякую, посміхаються. Остап Бутвинник розказав, що у будні день станцію відвідують до 200 людей, а у вихідний – до 500. Серед них можна побачити чимало дітей, у яких батьки з дитинства виховують екосвідомість. Ну, наша така ідея, щоб взагалі от, людина приходила з усіма своїми побутовими твердими відходами і виходила вже без нічого, от, щоб нічого не довелося викидати на звалище. За 3 роки існування на станції виникла цікава традиція. Якось один із працівників поставив на полицю гумову качечку, і від того часу їх почали колекціонувати. Хочеться, щоб в Україні кількість станцій сортування сміття збільшувалася з такою швидкістю, як і колекція цих качечок. Ася Хазова, Ірина Гойнік, Олександр Хан. Новини «Правда тут».